Ну, куда ти йдеш? Ну, куда ти? Чемна коровка дідова. Ге, зараз. Опа, все, є, все. Ге. Куда я? Где куда пошла? Эй, ты не хочешь лететь? Ласунка закатнена. Треба тебе заселити. Куди ти мене запалиш? Ти буде туди? Бичок. Попробуй. Боїшся все одно? Я боюсь. Ай-ай-ай, влезу. Ну, давай. Ай. Ти що? Все, ти теж щось хотіла? На, ти така теж чемна. Їсть. Все, порядок. Треба чистити.
А ще я лягу. Все. Так от я вирішила. Кулички. Марсик! Мій! Селоки! Селоки! Іди сюди. Ой, вогняйся. Що ти тут забув? Що я Оксанка? Ось. Вона ми це спалювала, тепер уже. Марсик!
Все добре, тепер вже відрізаю і забираю. Ну і 5 гривень маємо. Така песка на базарі 5 гривень. Жінка обирає пацерками або малюють красками. Такі два варіанти. Така як вона намальована. То я не спішу, ти так. Файно. Люкс. Ось старий, старий. Кого? Є. Які гори. Так, такі мені. Не було валяти? Ні, було, десь малював, то мене до баби малював. Котик має в'їжджати. Захни. Ну, а то зробіть ту кругу. Отут так. Так. Отут що Я це? так і хочу. Навіть мені очі будинки обростають такими. Я знаю, але я Оце думаю, спеціально вікна. посадив, це є плющ. Аби типу файно було. Так, файно так дерева обростає. Ей, І то не доносить, бджоли мід носить з того. ну куди? Давайте мені. Ми собі розпочаємо. Ото такі пропиверканти туга треба спалити. Я так так роблю. Так. Що? Що, сіло? Це то грубе. Давай, що брали. Я би так по грубій тему. Ну, що грубий не... Є, лиш не потолач, не квіти. Я цю клумбу не дай Боже попила. Тіло ви. Дай. Засвітіло. Я зробила. Це й моя, якби я вмерла добре. Так! Це вже вимушена тут. Дайте мені цього засвіту. Де пилить? То вже все, ма. То ось пропилив комусь, до кінця. О-то-то-то. Ні. Чистота. Я його возьму з тобою. Я беру, мамочку, чи Це? дуже, ні, ото ніше. Ото? Отак видно ці кучки. Але ще ніше. Ага, Ну, гуцули називають ото скору. Ото Ну скору. такі червоні ягоди, так Так, калена, лише так. в грубу. На левочку роблять Так. зароні. А з цієї роні ягоди засипають цукром і нікого що до залу запогано. А в нас називають гуцули веприні, Марічко. Веприні це Кажу, ви називають. прийняли. Веприні. А А по літературному агрус? це агрус. І називається Карпатський, Марічко, виноград. Вони вбивають дерева і дуже гарне дерево, або навіть будинки. А я думаю, що я так припутала. Навіть будинки, так цілі є будинки, і в них хороший медонос. Таке гарне, йдеш, це дерево Ну та собі. файне, але знаєте, хто Красиво. заростає, потім його на птаху позбутися. Та що ти говориш? Нічого. Що так пару? Я не спію. А що случалось? А такі? Окей. Догори отако. Поклади. Отако. Румочки, я відкрию. Ні, отако догори, ти не сюди. Що ви за подивитися? Ма, ви не відкрийте її. Хай, ну беріть точку спати.
Давайте разом. Ти маму поріж. Так. Дамо. Де нам? Вона тепер по світі. А це яке було таке? Путалась. Це ж каріаз. Лампочку заказати. Реально. Так, ма. Дайте клей. Відкритий клей. Не ножиців. Бо я хотіла, щоб точно, аби однаково було, б ми зараз бісер зразу наклали. Санко, сідай коло мене. Сілій бісер. Давай. Та що для кадру? Обрості. Я любої ножиці дала. Це не сохне. Слійте бісер, ма. А на те тому Машинку ліпиш? Та. Мусить це цей. Так, то ще буде червона силінка, але де? Не хочеться. Ні. Ну, А, добре. Дивіться. Добре. Склею. Ні, зліпить. А, Це наклейка. Але клею, певно, теж. бо то може Ну. пальці. Супер. Ні, це бісер. все. З кулька мама витягла. Може. Це ще моя Файно проблема. подумала. А чого це горбати? Тут у мене таке саме. Каже, дуже гавайка, да. Холь любив. Ні, розсів ти нічого. Складали. Не місце сихає ти. Ти давно писанки робив? Я теж того роблю. Ти як того року не робив? Не тут? Ні, тут. Я хочу затикуватися щось. Та бо то такий бісер пустий. Тут сорки. По-перше, асорті, а по-друге, вже кінець. Ти знаєш, коли на кінець? Трохи йду сюди. Може бути. Може. Ти зараз як каже мама Лілітки. Може бути. Вже зробила мене. Так. Що би то вкласти? Якісь круглі маленькі треба. А може пшеничку навколо вбити? Угу. Якийсь такий, що точив точ. Тут і ця файна. Все?
забіг у хату. Заманула, бо що не знаю. Є, брат. Там уже зараз ще вдюматися може? Місти. А тут можна мати пуську цей лілітку і теж. Ну, перший з другого боку треба так само, але тут треба би трохи висохло. Ти готова тоді? Ну, хай, все. Так. Що, нанісла? Тобі сиру по цілій хаті все. Та бо то я так поклала мішачок зверху, бо я не хотіла середину. Да, бо цей. типу багато цих писанок наробила. Ти треба що ж продукт. Додати нам. До Дмитришини. Ти так говориш, що в мене песенка цибо приліпає образок. Я натворила діло. Та воно так йшли ці песенки, що ми робили по 100, по 200 на тиждень, ти це все розпродувалося на кутах. Само Молоді руки, оцінка, то як молоді. така. А це ви лише наліпила? А це можна. А ти вже ліпиш зразу? А Так. потім бісером? А потім з другого боку. А потім аж кінця бісером? Так. Я можу сілити. Сіліть. Чого не сіліть? Це таке ж. Єлена. Вже зараз на автобус стоящий дороб'є. А я кажу, Єлена мамі. Та бо тут у нас сьогодні? На ці, На на дірочки. ленточку, на песенку. Це вже бісер не проходить. Так, а я ні, спідничку хочу. Ви спинець? Йо, це я вічно спідниця. Старка в мене спідниця. Це там наша песенка. Висохла чи не висохла? Вера висохла? Так, сезум. Стріснути сидора. Ну, це трошки підсохло. Це ж мало. На чому не їсть? Скажи, я так давно точив, ти ще файно вийшло. Угу. Ще не забула все майстерство. Тамарот. Щось нічого не можу знайти в цьому. Як твої локи привоз сюди? Думала, Я не знаю, та ходила. він ходив. Вона прутом, прути, ні, ми не з прутами гралися скоро. ласковий. Я взяла собі на Гілять набрав. Всій процес, тому песенка це дуже легко робити. Можна показати повністю. А це прикол. Зразу заселяється, зразу це. Може, треба було так завжди робити? Ну, мама навчилася. Та розказувала. Ти торгувала, ти щось їй там не вдалося, тому ти не скажеш, що не буде робити. Трошки Якщо дешевше, як це. якщо багато, то як 100, 200, 300. Боже, не то наклеїла, що треба. Продовжується. Так. Ну, вам сама груда не поможе. Чого ні? Ти рятуєшся. Це його. А де є? Яке файди ти зробила? А, тут зелену. Дала ту саму її, ладно. Колір не знаю. Ну, на голову головня, ну є. Так, Щоб якийсь Червоні темні хустки в нас носять. Я хочу сокоші. То буде файно, ну. Красише. Прошу рушати. У мене вечірній обідній перерив.
Чекайте мене! Так. Утирайтесь по дорозі. Оксанка? Я книжки взяв з собою. Що? На, що там теж. Йой, добре, так. Ну, нормально, красно, тому треба так скромно одягати, бо це... Йой, це то ви всі. Є, немає. Я вранці не пам'ятаю, така була. Ні, тобі не можна. А чо? От ти ще дівчинка. Ой, то шапка. І не можна. Ми завжди ходили малими на як до куски. У мене фотографія є, що це ми сьогодні там такі хусь. Ну, це у нас всіх, в мене там є, що скоро. повинна бути дівчина. Мало, на вараку сів, на сервані, ось не туди подати. Викинути так не буду складно, що не діло. Я великий зніме тут чи ні? Такі Корікова, знаєш, коли там на всіх потоці. А вона була в клійонці і мала сумку.
Та то коли будуть у церкві дзвірбати, йдіть у слово. Моє то людей покати, є тільки. Так. А тут може є такі. О, дитино, життя це не іграшка. І прийде мить, коли душа твоя в болю схлипне. Візьме серце моє, Ісусе, і живи у мені. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Уже засуд є готовий, вже пила ми в руки з крові. Кладу хрест до твоїх ніг. Ти знав цю путь, і знав цей хрест, і душа твоя, Ісусе, не схитнулася. Благослови нас на путь Сина Твого. Амінь. Ісус, Ісус, радо хрест приймає, хресний, хресний. І хрест невимовно пече. Я падаю, діти, бруківка і неба злились круговерті без меж.